Миколаївський супермаркет «Таврія В» опинився у списку перевірених на якість та строки реалізації продукції. Разом з директором Всеукраїнської громадської організації «Союз споживачів України» Максимом Несміяновим на рейді побувала наша знімальна група. Найпершим та найдорожчим продуктом під час рейду стала червона ікра. Кілька десятків банок чекали на покупців без додержання температурного режиму. Дана ікра храниться завжди в торговому залі, це кожен покупець підтвердить, який тут буває. Ее надо снять, тому що вона вже є испорченной, а возможно, опасна для потребителя. В даному случае, если вы отравитесь, производитель перед вами никакой ответственности не несет. Друге застереження для прихильників готової їжі. Якщо сумніваєтесь у свіжості, просіть показати заборний лист на приготовану страву. Вся ця продукція може продаватися не більше 6 часов, запам'ятайте, не більше. Тому що це не холодильник, вони нарушають правила торгівлі. Поруч фасоване печиво із прострочкою від 2 тижнів до 2 місяців. Вагові цукерки без відсутності інформації про кінцевий термін реалізації, а деякі до того ж не дешеві. Взагалі вже мали прибрати з полиць. Неизвестно, как с этим бороться. Органы, государственные органы власти самоустранились. Сегодня действует режим спецпроверок и реально мораторий на проверки бизнеса. Наступним до візка прострочки кладуть вершкове масло із морозильної камери. До несвіжої каші не вистачає головного – крупи. Але і її ми знайшли. Читайте. 30.03.17 года. Приклеили 10 місяців. От така ж пачка, тільки приклеїли неправильно. 3 місяці срок реалізації. Аби прострочена каша не була постною, йдемо за м'ясом. Але і там порушення. Індичку повторно заморожували. На полицях із рибними продуктами ситуація така ж невтішна. Є прострочка у 2 тижні. Далі овочі, фрукти та ягоди. На стелажах зі знижками гниль та цвіль, але ціна як за свіже. От є результат, ми будемо розбиратися. Що ви хочете ще слухати? До візка додають і прострочену муку. Максим Несміянов зазначає, дещо з попереднього таємного огляду встигли перебрати, наприклад, оцет, соуси та деякі солодощі. На відділ алкогольних напоїв також чекала ревізія. Кінець минулого та початок цього року – такими були кінцеві терміни споживання на деяких пляшках. Загалом назбирали непридатних товарів більше, ніж на 8 тисяч гривень. Основні нарушення, які ми знайшли в цьому магазині, насправді, нарушення правил торгівлі, нарушення санітарних правил і норм, продажа просроченої, некачественної продукції. Ціна продукції достатньо різна, від бюджетної до найдорожчої, тобто треба бути уважним. До того ж, експерт радить не викидати чек за покупку. Навіть якщо прострочку виявили вдома, фіскальний документ вам у поміч. Зустрінете опір у магазині – викликайте поліцію. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.